На зимовому чемпіонаті України в Сумах трапилась історична для української легкої атлетики подія. Вперше в історії чоловіки і жінки змагалися у стрибках в висоту одночасно. Спортсмени стрибають в одному секторі, але в протилежні ями. Змагання відбуваються динамічніше, тому є більш привабливими для глядачів. Саме увагу глядачів президент Федерації легкої атлетики України ставить за головну ціль змагання. Трибуни дійсно були чисельнішими в порівнянні з минулими роками. Ігор Гоцул каже, на шляху до мети потрібно змінюватись, але зміни в такому консервативному спорті, як легка атлетика, даються важко. Допомагають високі результати спортсменів. Будучи сьогодні світовим лідером в стрибках висоту, ми мали скористатися цією нагодою і мали красиво подати. Тут ми бачили результати, які вищі, ніж з якими вигравали, наприклад, Олімпійські ігри. Ми будемо намагатися на цьому грати. Для 19-річної дніпрянки Ярослави Магучих це був перший дорослий чемпіонат у житті. Проте вона вже має рекорди у приміщенні, зокрема, світовий серед юніорок. Боротьбу за золото їй склала Ірина Геращенко з Києва. Вона припинила виступ на висоті 1,95 м, яку Магучих подолала у першій спробі. Надалі змагалась сама з собою, перестрибнула планку на висоті 2 м 1 см, замовила рекордні 2,03, але надалі відмовилась. По-перше, трішки втомилася, тому що не все з першої спроби брала. І тут, коли взяла 2,01 з другої спроби, я виконала все чисто у розбігу своєму. Тому ми вирішили зупинитися, щоб у голові запам'ятався гарний розбіг, і далі на змаганнях вже стрибалися гарно. Єдиною володаркою золотої нагороди від Харківської області стала Оксана Мартинова. Взагалі, з 8 учасниць фіналу зі стрибки в довжину половина були харків'янки. Переможні 6 м 40 см Мартинова стрибнула у другій спробі з 6. Тижнем раніше змагалася на міжнародному турнірі в Туреччині і каже, це суттєво допомогло у нинішній перемозі. Ну, я просто так, можна сказати, перший раз була на таких стартах, і там всі не наші, ну, як-то не така атмосфера, як вдома. Після заграниці як-то вже попроще тут, так комфортніше, там. Ну, це опит, це теж добре. Єдине молодіжне золото Харківській області приніс бар'єрист Олексій Овчаренко. Як і всі спринтери на цьому чемпіонаті, він боровся не тільки з часом, а й з новими стартовими колодками. Це не завадило харків'янину фінішувати у фіналі другим, але результат не максимальний із-за 2 фальстартів, зафіксованих електронною системою. Вони зробляють сложно, у них непонятна система. Сидиш до останнього, зробляють, вибігаєш, швидко зробляють. Буває просто показують. Реакція нормальна, а вони вже зробили. Ну що ти з ними робити, ну, я не знаю. Окремою програмою змагалися багатоборці. Як і минулого року, до останнього виду бігу на 800 метрів харків'янка Ірина Рофе-Бекетова була другою і знову поступилася, посівши 3 місце. Але цього року вбачає відмінності – особисті рекорди у 3 видах зимового багатоборства з 5 – довжині, штовханні ядра і на тій же 800 метрівці. Це був другий старт, зазвичай на другому старті завжди трошки кращі результати. Дуже хотілося, звичайно, всі 5 видів зробити якнайкраще. Але 3 види – це теж дуже добре, і це була стратегія, це була підготовка саме під цей чемпіонат. До повного комплекту нагород срібло у залік харківської команди додала Ірина Піменова у потрійному стрибку, Дар'я Діханова стала бронзовою призеркою у довжині. Олександр Григоров для медіагрупи «Об'єктив».